The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias. Thank you.
Зупинка – вулиця Верхній Вал. This is Верхній Вал Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Житній ринок. Please stand clear of the door. Your next stop is Житній Маркет. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Житній ринок. Обережно. Вихід на проїжджу частину. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Вознесенський узвіз. Please stand clear of the door. Your next stop is Вознесенський десант. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків у військову застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Вознесенський узвіз. Обережно. Вихід на проїжджу частину. This is Вознесенський десант. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Петрівська. Please stand clear of the door. Your next stop is Petrivska Street. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Шановні пасажири, з допомогою єдиного електронного квитка можна оплатити проїзд кількох людей. Для цього переконайтеся, що на вашій Київ-смарт-карт достатньо проїзду. Піднесіть картку до валідатора та сплатіть за себе. Для цього натисніть на стрілку на екрані та з допомогою клавіш «плюс» або «мінус». Зупинка – вулиця Петрівська. Обережно, вихід на проїжджу частину. This is Petrivska Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Кудрявський узвіз. Thank you.
Гатчинка, Кудрявський узвіз. Обережно, виїхід на проїжджу частину. This is Кудрявський DCN. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Соляна. Please stand for the door. Your next stop is Soliana Street. Наступна зупинка – вулиця Січових Стрільців. Please stand for the door. Your next stop is Січових Стрільців Street. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 160 гривень. The fare is 8 гривнес. The penalty for a ticketless fare is 160 гривнес. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки. Please enter the door. Your next stop is Полтавська Street. Exit to the Lesi Ukrainki Public Library. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка.
Українка, вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки. This is Полтавська Street, exit of the Лесі Українки Public Library. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Павлівська. Please stand below the doors. Your next stop is Павлівська Street. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Кривенка, вулиця Павлівська. Обережно, вихід на проїжджу. Обережно, виїзд. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бульварна Кудрявська. Please stand by the door. Your next stop is Бульварна Кудрявська Street. Комунальне підприємство «Київбастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Д, Д та Е. Спитайте про працевлаштування, звертайтесь до навчально-курсового координату підприємства за номером 456-37-40, 454-00-42 та 050-380-19-41. Зупинка – вулиця Бульварна Кудрявська. Обережно, виїхать на проїжджу частину. This is Бульварна Кудрявська Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Перемоги. Please stand by the door. Your next stop is Перемоги. Шановні пасажири, з 15 липня у наземному транспорті припиняється обіг паперових разових квитків. Для оплати проїзду користуйтесь електронним квитком, картками і мобільним додатком «Київ-цифровий» та разовими QR-квитками. Їх можна придбати на станціях київського метрополітену, обмежені тільки острів, терміналах самообслуговування та платіжних терміналах. Раніше придбані паперові квитки дійсні до 31 липня. Оплата проїзду є обов'язковою. На маршрутах вводиться посилений контроль. Штраф за несплачений проїзд складає 160 гривень. Пересадка на швидкісний експрес і пасажирський міжнародний аеропорт Борис.